Молодий агроном, продовжуємо. Ось, дивіться, яка в нас рибка вже нажарена, готовенька для майбутніх консервів. Дивіться, яка краса. Йолки-палки, як смачно, можна і зараз прямо брати і їсти. А тепер переходимо далі. Ось, дивіться, жарочка готується на цій чудовій сковороді. Яка краса. Ось яка готова вже. Готова. Жарочка до нашої майбутньої. Диви, як гарно. Ще буде консерва. Добавка яка. Що тут у нас в автоклаві вже плаває. Готова. А ось уже готова. Стоїть тільки щось витягнута з автоклава. Готова консерва. Готова гарненька консерва. Зроблена в автоклаві з нашої річкової риби.